Рік 1620. Після тримісячного плавання на кораблі «Мейфлавер» сім'ї англійських переселенців-пуритан висаджуються в Північній Америці, в районі мису Кот. Рік 1783. У небо над Парижем піднялася перша пілотована людиною повітряна куля. Рік 1806. Наполеон оголосив континентальну блокаду Великої Британії. Рік 1916. Потонув «Британік» – корабель-близнюк «Титаніка». Рік 1921. Більшовики розстріляли під містечком Базар 359 полонених українських вояків, учасників другого зимового походу армії УНР. Рік 1941. 11-та німецька армія перейшла до планової облоги Севастополя. Рік 1962. Президент США Джон Кеннеді зняв блокаду Куби. Рік 2004. Розпочалася помаранчева революція. Рік 2013. В Україні почався Євромайдан.